пана Дмитра Нальотова, я думаю, дуже актуальна на сьогодні. Вона спрямована, звісно, що не на великий бізнес, тому що великий бізнес має юридичні можливості свого захисту. А середній і малий бізнес на сьогодні в умовах реформування законодавства і реформування правоохоронної системи, я думаю, потребує такої підтримки правової. І тому я дуже підтримую цю ініціативу. Це, ну, дійсно, вона дуже актуальна на часі. Хотів би ще звернути увагу, що мова йде не про нелегальні якісь сфери бізнесу. І дійсно зараз держава зацікавлена в унормуванні нормальної підприємницької діяльності. І ті останні закони тому є свідченням. І мова йде про легальний бізнес.